Доброго здоровечка! Сьогодні ми поговоримо про гормони саме щитовидної залози. Поговоримо про те, як відкладається жир при проблемах гіпогіперфункції саме щитовидної залози. Ви знаєте багато людей, які просто є дрищі дрищами, і знаєте людей, які є пухлі по всьому тілу. Тобто в них немає ні великих бедер, ні великого там сильного живота, ну можливо з животом там вже є якісь вісцеральні відкладення, так? Але взагалі вони жирні по всьому тілу. Тобто в більшості випадків це є якраз відкладення щитовидної залози. Один лікар Америки якраз це пролонгує. Тобто ми це не вивчали на Євросоюзі, це я вивчаю додаткову інформацію, проходжу по цьому спеціальне навчання, тому зараз буду ділитися з вами. Я думаю, що вам це сподобається. Особливо, якщо ви бачите, що ваше тіло розпухає всюди, ця тема буде для вас дуже класна, ви будете знати в кінці відео, що з цим робити. Значить, в нашому випадку ви отримуєте щитовидну, наприклад, гіпофункцію. Вам лікар ставить діагноз і ви кажете: добре, лікарю, що мені робити? Ви тоді приймаєте гормон, наприклад, такий гормон, як тироксин, для того, щоб стабілізуватись. Але як це виглядає всередині? Ваш гіпофіз, отакий, знаєте, куратор, він такий приходить, ой, дивиться, щось метаболізм не працює. Добре, тироксину немає, трийодтиронину теж дуже мало. І він каже: щитовидна залоза, давай працюй. Відправляє їй гормон ТТГ. Тиреотропний гормон, який ви, напевно, вже десь чули. Стукає до щитовидки, а вона каже, вона якби відчуває ТТГ, та може взагалі мати резистенцію до гормону, тому що гіпофіз постійно кричить. Коли два люди постійно кричать, ви не хочете з ними говорити, правильно? Відповідно, щитовидка також. Або вона приймає цей гормон і починає також зростати, тому що продукування немає, значить треба знаходити альтернативний варіант. Треба рости. Якщо буде більше клітин, значить ми будемо більше випускати. Але це такий обман, тому що в даному випадку є проблема десь зовні. Можливо, автоімунна інфекція. Це, до речі, не буде стосуватися людей, які автоімунна інфекція, так? Всі подальші якісь рекомендації, вони будуть стосуватися лише тих людей, які мають якусь дисбаланс. Тобто в них все добре, в них немає автоімунки, тобто імунітет не бореться з щитовидною залозою, але вони мають якраз проблеми з тироксином і трийодтиронином, двома гормонами, які працюють з нашим метаболізмом. Ось, якщо ви знаєте, що ви приймаєте таблетки і у вас немає автоімунки, що вам потрібно зробити в першу чергу? Потрібно збити вже сполох з прийомом саме йоду і не перешкоджати йому крисоцвітними. Вимикайте велику кількість крисоцвітні, можете зразу зробити зараз Google. Там є великий концентрат інформації, що таке крисоцвітні, як їх споживати, як їх не споживати. Якщо ви дуже їх сильно любите, можете просто собі відварювати, послаблювати саме клітковину, целюльозу, яка буде дуже твердою. Тобто є там елементи, ферменти, які можуть зменшувати засвоєння йоду. І ви зовні зменшуєте відповідно тертя, тому що йод збільшуєте, засвоєння його в даному випадку буде покращуватись, бо ви зменшуєте якраз крисоцвітні і отримуєте плюс продукування гормонів вашої щитовидної залози. Можливо, потім і таблетки не знадобляться. Але консультуйтесь з вашим лікарем для цього. Дякую, па-па!